Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» – для дому на довгі роки. Вітаю вас на нашій кухні. Я люблю готувати смачно, швидко і корисно, і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страви, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо ароматні крутони. Для цього нам знадобляться хліб, часник, оливкова олія, сіль та прованські трави. Для початку розігріємо піч до 200 градусів. Я обираю режим верхнього та нижнього нагріву. Сатурн для дому на довгі роки. Підготуємо хліб. Його ми можемо нарізати кубиками або скибочками, як вам до вподоби. Я більше люблю кубики, тому що вони є універсальними. Така форма підійде не лише для смачного перекусу, а й для салатів чи заправки для супів. Усе закидаємо в миску, в якій буде зручно перемішувати велику кількість хліба. Для крутонів підійде не обов'язково свіжий хліб. Він може бути злегка сухим. Проте нашою основною метою є не підсушити хліб, а підсмажити. Тому ми вибираємо таку достатньо високу температуру. Для гарного аромату та збудження апетиту ми додамо часник. Щоб він не так швидко горів за температури 200 градусів, я його не буду перетирати, а дрібно-дрібно поріжу. Якщо ви хочете, щоб ваші сухарики мали більш виражений чесниковий смак, додавайте його після запікання до ще гарячих крутонів. Підправляємо усе до нарізаного хліба і додаємо сіль. Її ми одразу багато не додаємо. Краще буде збалансувати смак після запікання. І, звичайно, щоб сухарики були ароматними, нам потрібні аромати. Для цього якнайкраще підходять саме сухі трави, тому що свіжі трави дуже легко горять за температури 200 градусів. Щоб поринути в аромат Франції, нам знадобляться шавлія, тим'ян, базилік та розмарин. Хоча я вам скажу одну пораду. Щоб не купувати 4 пачки різних трав, можна придбати одну, яка вже містить в собі суміш усіх цих трав під назвою прованські трави. Щедро посипаємо хліб засушеними травами, підготуємо деко, застелено пергаментним папером і додаємо оливкову олію. Вона не лише надасть хлібу особливий аромат, того ж таки провансу, а ще й подарує хлібу золоту скоринку. Запікати сухарики я раджу порційно, щоб контролювати колір їх засмаги. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для ароматних крутонів. Такі ароматні крутони стануть не лише в нагоді під час перегляду гарного фільму в хорошій компанії, а й стануть гарним доповненням до овочевого супу чи салату. Обов'язково додавайте сухарики безпосередньо перед подачею, щоб вони залишалися хрусткими. Легко та смачно, щоб сім'я була вдячна. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні! Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» – для дому на довгі роки. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини.